Втрачає взагалі сенс цього року. Александровичка Конституція це не заборонено. Харчування дітей здійснюється за батьківські кошти. Учнів перших-четвертих класів, на учнів перших-четвертих класів, які не користуються пільгами, не передбачені кошти в державному бюджеті. І я вже говорив про те, що це добра воля наших депутатів Охтирської міської ради, що виділяють 10 гривень 50 копійок на здешевлення вартості харчування для батьків. Батьки доплачують 12,50. Що стосується дошкільних навчальних закладів, то відповідно до нормативної бази 40% коштів покривається за рахунок місцевого бюджету і 60% за рахунок батьківської плати. Тому по даному питанню Конституція питання. Закон України про свободу пересування та вільний відносин проживання в цілому місцевого можуть бути умовою реалізації права сьогодні передбачення Конституції. Закон вирішення міжнародного договора в Україні або ставити обмеження. Ми ці самі обмеження. В частині харчування ми не обмежуємо. Ми ж не говоримо про те, що батьки повинні сплачувати за електроенергію, за комунальні послуги, за роботу на заробітну плату працівникам і так далі. Мова йдеться тільки те, що ми можемо, що ми маємо право в рамках закону. Це плата за харчування. Я згоден, що плата за харчування. Є інші питання. Наші діти, які зареєстровані в місті Охтир, багато таких дітей проживають десь в Києві, Чумак, Харкові, Полтаві, батьки проживають, діти з ними. Вони відвідують і самі садочки, і школи. І ті територіальні громади також сплачують відповідне харчування. Тобто у нас виходить, ми їх якби зобов'язуємо, а наші діти. Якщо вони приймуть рішення про те, що ми, ну, щоб ви надавали міжбюджетний транспорт, питання буде. І ми будемо далі що робити. Тут діло не в служебному транспорті. Та не в служебному міжбюджетний транспорт. Шановні депутати, зверніть увагу, у вас 17 депутатів в залі. Одну хвилину, слово надав. Присядьте. У вас кворуму нема. Присядьте. Ще ж не розуміємо. Діти не розставили. А тепер 16. Вона в чому що? Я вважаю, що вона задусила, що вона задусила. А вже все. Шановні депутати, шановні депутати, запрошую, гості, шановні. Дивіться, в чому справа. Щоб не викликало нікого, як потім спекуляція. Я приблизно бачу, до чого йдеться ситуація. Станом на сьогодні громада міста Охтирка сплачує кошти міського бюджету. Кошти всіх вас, платників, податків. Пояснювали не раз, не два. Сьогодні в місті Охтирка наших навчальних закладів навчається 300 дітей в школах і більше 100 дітей в садочках, які не є членами нашої територіальної громади. Рішенням Чернечанської територіальної громади уже прийнято і діє рішення про можливість такої компенсації. Проведені збори в школах, батьківські збори, зібрані документи, люди в принципі і члени територіальної громади Чернечанської, і батьки погоджуються і не мають ніяких заперечень щодо оцього ось питання. Якщо ми приймаємо це рішення, ми ніяким чином не ограничуємо, не обмежуємо нічиї конституційні права. Ніяким чином. Ми економимо і додатково отримуємо кошти Охтирського міського бюджету. Зрозумійте це, будь ласка. Не про яку дискримінацію за місцем проживання, про реєстрацію там в інших громадах мова не йде. Мова є про те єдине. У нас сьогодні, якщо взяти 300 дітей в школах, щоб ви розуміли, це
дві, принаймні одна охтирська школа за чисельністю. Середньо, так? Так чи не так? Мова йде про що? Якщо ми сьогодні з вами не голосуємо, саботуємо, провалюємо, там інша думка у когось, не приймаємо це рішення, ми діяльні кошти, звичайно, від об'єднаної територіальної громади Чернеччини, яка погодилась їх нам надати, ми не отримали. Будь ласка, одну хвилину. Жодним чином це жителі територіальної громади, які знаходяться за межами міста, крім плати за харчування, не стосується. Ніяким чином. Мова йде про міжбюджетні трансфери. Якщо ми не приймаємо сьогодні рішення, ми з вами погоджуємося фінансувати оці всі видатки з місцевого бюджету. Щоб ви розуміли, ця сума в рік становить 4,7 мільйона гривень. Ми з вами тільки що ламали список стосовно 1,8 мільйона. Я озвучив нормально 4,7 мільйона гривень. При тому, що люди погоджуються на їх дати, погоджуються, і рішення відповідне вже прийняли. Ми зараз, персонально до вас звертаюся, намагаємося показати, що ми там за Конституцію, ми за людей, ми за дітей, ми ніяким чином Конституцію, ще раз наголошуємо, не порушуємо. Ми маємо на це право. Це перший буде прецедент, я не знаю, в Україні чи не в Україні, в межах Сумської області точно перший. Такого ніде немає. І те, що ми домовилися, змогли знайти спільну мову з ОТГ, з батьками, з заходами нашими освітніми. І добровольно всі на це йдуть, я думаю, ніяким чином не можна провалюватися, ніж не голосувати. Тому що, якщо ми його провалимо, на цьому всьому буде поставлений крест. Нічого страшного не станеться, абсолютно нічого. Ми просто будемо вкладатись міського бюджету 4,7 мільйона гривень. Але на наступний рік постане питання до цінності існування однієї або двох міських шкіл. Зрозуміло це? У нас на сьогоднішній день проєктна потужність наших шкіл на сьогоднішній день з урахуванням жителів, так, з урахуванням жителів ОТГ, що ми їх рахуємо, перевищує фактично кількість дітей на 1000 чоловік. Це зрозуміло? Іншим чином, 1000 чоловік – це дві точно школи. Точно дві школи. Якщо ми не рахуємо кошти громади, давайте не будемо рахувати. Ще раз, я прошу не наголошувати на тому, що ми когось дискримінуємо або когось обмежуємо. Ніякого права реєстрації, те, що ви зачитуєте, ми не обмежуємо. Є роз'яснення, в тому числі і Міністерства освіти, стосовно цих питань, які ви сказали. Право реєстрації, право навчання. Так от цих нормативних документів на сьогодні, якраз те, що ми сьогодні виносимо, вже і зазначено. Якщо людина фактично проживає не там, де зареєстрована, абсолютно допускається і ніяким чином не порушує Конституцію. Їй потрібно надати документальне підтвердження місця фактичного проживання. І все. І все. І ніяких додаткових. Ми проводили збори. Директори шкіл і садочки над цим працювали. Потрібно надати три документи. Три документи. Це заява, це свідоцтво про народження і згода закладу, якому це передбачається, про готовність прийому. Все. І цю роботу школи вже, садочки, вже роблять, вже пішли вони у відділ освіти Чернівецької ОТГ, і ця робота вже проводиться. Якщо нам не потрібні ці кошти, я скажу, вони потрібні, ми будемо платити. Ну, питання на мій погляд, це буде не розуміло. Будь ласка. Я вас вислухав, я не пропоную виключити, де не територіальні громади, а будуть реагувати на бюджетні кадри.
не приключити одну фразу на поза рахунок людей. А якщо територіальна громада десь якась погодила, то є там Так. Тоді батьки зможуть повністю сплачувати плату за харчування, тільки за харчування своїм дитину. Це ніяким чином не порушує законних прав. Якщо це пільгові категорії, вони до них відносяться. Вони зберігаються, ніхто нічого платити не буде, залежно від того, де вони зареєструють, куди там проживають, якщо отеля не дасть. А якщо немає жодних пільг, і дитина, людина до четвертого, місце фактичного проживання і є жителем іншої держави, так, дійсно, вона буде або сплачувати 100% харчування, тому що сьогодні частину цих коштів ми з міського бюджету платимо, з міського бюджету. А якщо ні, то вона буде, що робити, іти до своєї ОТГ, до свого голови і вимагати, надайте нам Чернеччина прийняла. Я думаю, що якщо ми Чернеччину нормально працюємо, це буде перша власність, там всі чи просто ми не знаємо, це не бачимо. Ну, межа фейстанки, те, що нас стосується. У людей буде стимул і зразок, що, от дивіться, Чернеччина прийняла, а чому у нас там, чому ми приймаємо? Зрозуміло, у нас є діти, які навчаються з нічого, у нас є діти військові, які зареєстровані, вони є фактично хто де посидів реалізатор, що це зрозуміло. Так. І ще раз почуйте мене, ніякої мови про дискримінацію не йдеться. І симптом до нічого витирати не буде. Дадуть, дуже шкода. Але я сподіваюся, що ми спільну мову знайдемо. І крім того, така недоволеність, це озвучено керівникам закладів. Всі кошти, які надійдуть від бюджетних трансфертів, само собою, вони будуть розподілені по цим же навчальним закладам на ремонт, придбання, таке ще, в цьому поточному році. А якщо ми проведемо успішну кампанію заключення договорів, то ще важливо, договори заключаються на весь період навчання. Тобто, якщо прийшов ти в перший клас, один раз зареєструвався, що я буду навчатися там за бажанням батьків до 11 класу. І вже ніяких заключень не буде. Всі 11 років. Просто будуть автоматично передавати між собою працювати відділ освіти фактично міської ради і відділ освіти ОТГ в автоматичному режимі. Батьки це як так буде спрацювати. Зрозуміло? Він пропонує вилучити прізвище, так?
Якщо наша місяця, якщо рішення безстрокове, воно і на 10 років не назвається. Ну, ми попадаємо на комісію, на момент прийняття це ще школа. Завтра буде служити слідчим, хтось ще. На комісію. Я зрозумів, я почув, Ще пропозиція. Я зміни на два. Так, ставлю на рішення. Будь ласка, шановні депутати, дякую. Послухайте уважно. Послухайте. Прошу звернути вашу увагу на пункт 2.1 і знову ж таки 3.4. Цим пунктом передбачено, що базовий фінансовий норматив бюджетне забезпечення цієї дитини затверджується рішенням Київської ради. У мене є прохання і пропозиція доповнити сам проєкт рішення пунктом 3 такого змісту, затвердити базовий фінансовий норматив на 2009 рік у сумі 24 500 гривень на рік для дошкільних навчальних закладів і 5200 гривень для загальноосвітніх навчальних закладів, для закладів загальної середньої освіти. Чому так? На заклади дошкільної освіти утримуються повністю за рахунок коштів місцевого бюджету, заклади загальної середньої освіти утримуються за рахунок субвенції державного бюджету та коштів місцевого бюджету. Тому така велика різниця в цифрах. Прошу підтримати це, і відповідно тоді пункти 3, 4, 5 проєкту рішення встановляться пунктами 4, 5, 6. І ці додаткові кошти, і ці суми були обговорені вже ОТГ, озвучені офіційними документами, ці суми були обговорені, ці суми були озвучені, і саме по цим цифрам він приймався рішення. Вони ж відповідають цій формі. Так, відповідають. Так, відповідають. Ми знову прив'язуємо порядок до 19-го року, 20-му, значить, 20-му, а в 20-му треба буде на новий рік, звичайно. Так формула ж не міняється. Формула не мінятиметься, сума не змінюватиметься. Чому ж, щоб ми не виносили на наступну сесію, наприклад, питання про затвердження нормативу, я прошу і пропоную його затвердити сьогоднішнім рішенням, а вже на наступний рік буде нове рішення і буде затверджено. Я зрозумів, що ваша пропозиція стосується не порядку, а проєкту рішення. Так, так, так. Ні, я кажу, що в порядку ж написано. Порядку написано, а проєкту рішення пункт 3 затвердити базовий фінансовий норматив на 19 рік, в таких-то сумах озвучені. А тоді 3, 4, 4, 5, змінюється. Зрозумів. Ще, будь ласка. Бюджет і трансфер. Так. Якщо за рахунок трансферту, то повністю. Бюджет і трансфер покриває не лише харчування, а й утримання. А банківська плата лише харчування, якщо вона хоче. Розуміло? Тому вона значно менше. Так. Ставлю на голосування. Проєкт рішення виконавчої ради Горлова. Київської міської ради про затвердження порядку здійснення видатків на дошкільне програму середнього освіту міста Київ на основі базового фінансового нормативу бюджетної забезпеченості за основу. Визначаємо. За основу. Рішення прийнято. Ставимо на голосування по пропозиції пунктом 3 проєкту рішення встановити, озвучити ще раз. Пункт 3. Затвердити базовий фінансовий норматив на 2019 рік у сумі 24 500 гривень на рік для дошкільних навчальних закладів і 5200 для закладів загальної середньої освіти. Розуміло? Визначаємося. Золотая акция.
А так точно не збудував. Рішення прийнято. Ставлю на голосування проєкт рішення Київської міської ради з озвученою назвою в цілому про програмний звіт та роботу. Замечено, замечено. В цілому. Потім передати господарські лідерства, може так, як він розказує.
Скажу по листу Вимошанської ательє, було співробітниця.
будівництва в медичній сфері по наданням медичних послуг. Мешканцям територіальної громади, Комишанської сільської територіальної громади. А не так, як ми пишемо про надання співробітництва в округах. Бо, я так розумію, у всьому. Там я хотів би конкретизувати, так було б нас. Я згадав. Пропозиція на комунальну комісію ваша звучала так, що конкретизувати напрямок співробітництва, що не виключно до медичного закладу, так? Так, ще є. Знаєте? Стане Васильовна, проєкт рішення співробітництва Сполучених Штатів Продовження зброї на організації територіальної громади за основу Рішення прийнято. Наступне питання про внесення
і змінити рішення Київської міської ради. Добре, слухає? Ні. Запитання, обговорення, зауваження. Доповнення, немає? Немає. Дане голосування проєкт рішення Київської міської ради про внесення змін до рішення Київської міської ради. За основу і в цілому визначаємо. Ее кто-то поставляет последний.
На щось не повчити є. Не нажимай. Що ж такое? Їдеш на посаду працювати, сповіш. Рішення прийняте. А рішення правильне. Забудьте, що я послухав пророчі, скажуть, а тут просто правда пророчі закидає. Наступне проект рішення. Про затвердження, вибачте, про поновлення договорів оренди земельних ділянок. Це про те, що відповідно договір сьогодні є. Я не сказал.
я вам скажу, на комісії ми розглядали дане питання, але воно не було підтримано більшістю людей. Це стандартно. Комісія нас не підтримує, а залі голосує. Це стандартно. А зараз можна говорити. Визначаємо. Добре, ставлю на голосування про питання. Такий, такий.
питання затвердження пунктів 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 проекту рішення. По пунктам? По пунктам. За виключенням договору і проекту визначаємося. Доза.